Музей сьогодні врешті-решт здійснив свою стародавню мрію і отримав із Національного музею Тараса Шевченка виставку творів Кобзаря. Ми знаємо, да, що він академік був в академії художеств, що він був визнаний, що і у нього є велика спадщина художня. Але все ж таки, коли знайомишся з творами безпосередньо, творами, які були створені самим Тарасом, і відчуваєш величезну якість геніальних його робіт, то слід визнати, що він як художник підпадає під таку когорту художників, як і Рембрандт, як і Дюрер, як і Гойя. Аби прийняти у себе виставку, співробітникам музею довелось підписати низку договорів з Національним музеєм Тараса Шевченка та довести спроможність забезпечити відповідні умови зберігання графіки. Вони дуже чутливі до світу. І якщо живописні роботи в реставрації можна відреставрувати... Вони дуже чутливі до світла, і якщо живописні роботи в реставрації ще можна відреставрувати і повернути полотнам первинний вигляд, то з графікою це неможливо. Тому що світло впливає, вицвітає папір, вицвітають фарби, і це вже не відновити. Тому графіку необхідно обов'язково експонувати у захищеному від світла, ось від прямих променів сонця, захищених від світла приміщеннях. Ось одна умова, потім є ще друга. Графіка дуже чутлива до температурно-вологого режиму. Мікроклімат у приміщеннях має бути суто індивідуальним. Приміщенні має бути сугубо індивідуальним. На передпоказі обговорили майбутню співпрацю та започаткування серії подібних виставок. Все це дійсно подія. Подія для Миколаєва, подія для нашого музею, подія для культурної спадщини Миколаївщини. Я гадаю, також подія для України, тому що Україна має змогу сьогодні в різних регіонах, я гадаю, в майбутньому. У нас є надія, що ми в майбутньому році отримаємо іншу виставку творів Тараса Шевченка. Шевченка прийшов до народу як художник. Відповідно до домовленості між двома музеями, фотографувати та знімати картини не можна. Тож, аби побачити роботи Тараса Шевченка, миколаївцям доведеться самостійно прийти на виставку. Вона розпочнеться 2 серпня та триватиме 2 місяці. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.